Лікар у вашому домі. Такий пілотний проект стартував у столиці. Він дозволить пройти скринінгове обстеження у будь-якому місці, де облаштують спеціальні пункти, навіть у магазині чи аптеці. Поки що такі є лише в одному районі Києва. Як працює система, як скористатися такою послугою, дізнавалася Магда Кривов'яз. Лише за 5-7 хвилин у такому пункті можна пройти експрес-тестування стану свого здоров'я. Тут лікарі кожному охочому вимірюють тиск, рівень холестерину та цукру у крові. І якщо виявляють якусь проблему, направляють на додаткове обстеження. Цей пункт облаштували в аптеці. Нині в столиці працює дві мобільні бригади, які щодня змінюють локацію. Запровадили проект задля того, аби кияни звернули увагу на своє здоров'я і час від часу проходили обстеження. Людина отримує такий скринінг обстеження свого здоров'я. Ми тут можемо в якійсь мірі мати певні наше поняття про серцево-судинну систему, про нашу ендокринну, цукор, чи є, тобто найбільш вразливі ті наші системи. Працюють такі пункти вже четвертий день. Лікарі кажуть, від охочих нема відбою. За цей час до них звернулося вже майже 200 людей. Більш ніж у 10% з них лікарі виявили патологію. Будь ласка, зверніться до ендокринолога. Людей, страдающих ожирением, сахарным диабетом, очень много. И опять-таки гипертония. Диагностика очень важна. И выявить первопричины, уже лечить не саму болезнь, а на начальных этапах победить, это очень важно. Люди в поликлинику не всегда могут дойти, потому что одна поликлиника только на районе. А если это в каждом доме практически будет, то это здорово. Скористатися послугами медиків може кожен, а якщо людина не має змоги вийти з квартири, така бригада приїде до неї додому. Бригади виїзні будуть працювати, перший раз буде, звичайно, що лікар загальної практики, то в наступних візитах будуть ходити вузькопрофільний спеціаліст, якщо це буде потрібно. Потрібен стоматолог, значить піде стоматолог. Потрібно буде зняти, зробити більш якесь широке обстеження, кардіограму, значить піде туди відповідний спеціаліст з відповідним обладнанням. Від 1 січня ця система запрацює по всій столиці. Таких мобільних бригад буде не менше 30. Магда Кривов'яз, Вячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер.